прикро, що справді ніхто з керівництва навіть не прийшов на похорон і не подивився очі сім'ям, родичам загиблих. Але якщо ми хочемо реально зробити реформи в поліції, якщо ми хочемо реально розслідувати ті факти щодо розстрілу поліцейських, якщо ми хочемо розслідувати факти інших по Шеремету, по Миколаєву, однозначно в нормальній європейській країні, в будь-якій іншій країні керівництво Міністерства внутрішніх справ мало би піти відставку. Тоді буде справедливе розслідування.